Кричевський до початку війни і Гарі Кричевський сьогодні? Був брюнетом, майже вже блондин. Да. Ви почали переклад своїх пісень українською. Ой, киянка, пікіянка, пікіяночка, не з Берліна, фрауні, з Варшави, паночка. Як люди відреагували? Хейт був. Російські війська оселилися саме у вашому будинку. Це були буряти. Чого ви не дорахувались? Вся техніка уїхала. Як ви себе тримаєте у формі, коли емоційно складно? Коли дуже погано, треба налити. Чи буває вам страшно? У мене згоріли вже нервові клітини всі. Гарі Кричевський стає україномовним. Мій потяг 245, поля за вікнами летять, а я рахую в небі зорі і повертаюсь 25.